Більше подробиць про події у Чернівцях у наших наступних інформаційних випусках. Рівненська облдержадміністрація й досі перебуває під контролем мітингувальників. Перед будівлею ще з вечора спорудили високу барикаду з мішків зі снігом. Зараз приміщення адміністрації охороняють і мітингувальники, і працівники Державної служби охорони. Всередину пускають всіх, окрім керівництва області. У сесійній залі місцеві депутати намагаються зібратися на сесію. Що ми бачимо? Всі закриті кабінети. Всі пішли з своїх робочих місць. Ми хочемо поставити на сесію обласної ради. Чи підтримують вони створення Народної ради, яка створилась на базі опозиційних партій? Тому що Народна рада – це поки що меншість. Але я твердо переконаний, що у вівторок ця меншість буде більшістю.